Романе? Добрий вечір. Так, розкажи нам, будь ласка, що ж там говорять, от по суті, російський цей корабель, чи це серйозно все, чи так собі, підводного човна шукають? Ну, насправді все дуже і дуже серйозно. Слід сказати, що у Швеції, звичайно, є пам'ять про подібні інциденти ще з часів Холодної війни. Зокрема, в 70-х, у 80-х роках вже не раз бували дечому схожі випадки, можливо, навіть більш серйозні. Але, звичайно, вже за останні років 20 все це призабулося. І оскільки шведська армія сама, вона теж якоюсь мірою перебуває в кризі. Звичайно, можливо, це не можна порівняти з українською армією, але, тим не менше, фінансування постійно скорочувалося. І ресурси значно обмежені. Тому, власне кажучи, я думаю, що насамперед у колах шведських силовиків та і, в принципі, для шведської влади це дуже серйозне випробування і дуже серйозний тест. Ну, грубо кажучи, якщо казати, якщо висловлюватися лексикою популярною, напевно, серед чекістів, це така собі перевірка на вшивитись. Хоча пересічні громадяни, я думаю, ще не настільки стурбовані. Які є якась інформація про те, що це саме російський підводний човен? Ну, ця інформація насамперед неофіційна. Звичайно, що політики утримуються від будь-яких коментарів. Але, ну, якоюсь мірою тут діє просто простий, звичайний, старий, добрий, здоровий глузд. Тому що, ну, якщо качка ходить як качка, крякає як качка і виглядає як качка, то найімовірніше це качка. Майже, ну, практично немає країн в басейні Балтійського моря, які би могли зробити щось подібне. Ну, не може це справді бути естонська субмарина. Щодо голландської потенційно, так, про що казали росіяни, Нідерланди це вже заперечили. Очевидно, їхній графік абсолютно не збігається з графіком появи цієї загадкової, а може й не настільки вже загадкової субмарини під Стокгольмом. Тобто, журналісти шведські досить прямо говорять, що, ну, окрім російської субмарини, це практично не може бути ніяка інша. Дякую, Романе. Будемо слідкувати за цією історією.